Із настанням другого місяця весни вас вітає служба інформації 9 каналу. Мене звати Артур Терещенко. Сьогодні у випуску. 9 інфікованих, 12 перевіряють, один одужав. Як Дніпропетровська область протистоїть пандемії коронавірусу? Закрити парки і заборонити ремонт. Комісія Дніпра з надзвичайних ситуацій ухвалила нові рішення під час карантину. Донорів поменшало. Які заходи допоможуть запобігти критичній нестачі крові у банку? Більше сотні нових випадків COVID-19 виявили в Україні за останню добу. Станом на ранок 1 квітня нараховують 669 хворих. 10 видужали, 17 інфікованих померли. Лідирує за кількістю хворих на коронавірус місто Київ. Там 107 уражених. У Чернівецькій області – 90, у Тернопільській – 78, у Київській – 52. В Дніпрі на сьогодні підтверджених випадків 9. Одна людина одужала. Ще 12 перевіряють. Як готуються в Дніпрі до потенційної загрози, які нові обмеження впроваджують, більше розкаже Кирило Бережний. Дніпропетровська обласна клінічна лікарня імені Мечникова чим дуже готується до прийому хворих на коронавірус. Для них призначили два корпуси – терапевтичний і старий хірургічний. Ці два корпуси, вони ізольовані і вони мають змогу приймати і тут пацієнтів, і для під'їзду швидких із того двора, який знаходиться біля старого хірургічного корпусу. Цей корпус на 180 ліжок. Але ми плануємо, що 15 ліжок обов'язкових будуть в реанімаційних відділеннях, де будуть одержувати допомогу самі важкі пацієнти з коронавірусом. Приймати людей із підозрою на коронавірус будуть у спеціальних наметах, які будуть на території кожної госпітальної бази. На території обласної лікарні намет уже розгорнули. Буде 12 палаток, зараз 8. І якщо в разі необхідності додаткові треба ставити, ми їх за 3 години разом з ДСНС готові з підключенням до електроенергії підключити. Тобто за 3 години розгортається така мобільна палатка, да, мобільне місце для приймання хворих. І ще додатково у нас що буде на напрямку Старічанки, ми поставимо зараз мобільні госпіталі для приймання людей, які будуть їхати з Києва і за кордону. Загалом у Дніпропетровській області планують відкрити 12 госпітальних баз. За словами очільника області, наразі затверджених МОЗом 6. Облаштувати госпітальні бази допомагають за рахунок партнерів і держави. 180 ендотрахеальних трубок, 1600 бахіл, 30 тисяч пар рукавичок, 84 термометри, 150 костюмів біозахисту. 1 квітня до лікарні Мечникова надійшов черговий вантаж. Ще сюди ми більше підвеземо додатково костюмів ізоляційних і халатів для лікарів. Ця потреба ще має бути закрита додатково. Але на сьогодні рукавичок, на сьогодні бахіл, медичних респіраторів достатньо вже в цій госпітальній базі. Ми акумулюємо, да, всі ресурси і рахуємо, наскільки пацієнтів нам вистачить і апаратів, і засобів індивідуального захисту. Тобто Дніпро і Кривий Ріг – це як головні госпітальні бази. Ми максимально їх підготували на 1-2 тижня активного розповсюдження коронавірусу. Зашкодити розповсюдженню коронавірусу у Дніпрі намагаються місцеві служби. З тиждень тому рятувальники почали обробляти вулиці, а комунальники – під'їзди. А от обробка сміттєвих баків – звичайна процедура і поза карантином. Це звичайна процедура, це практика. Ну, с пандемией мы делаем это просто более тщательно. То есть никакого здесь особенного, каких-то особенных действий не происходит. Это требования, это санэпідем требования. Кирило Бережний, Олександр Наумов, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу. Заборонити ремонт на час карантину – таке рішення ухвалила Дніпровська комісія з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Воно стосується квартир багатоквартирних будинків, де проводять ремонтні роботи з високим рівнем шуму. У новобудовах, що заселені менше, ніж наполовину, обмеження не діятимуть.
Дотримання заборони контролюватиме інспекція з питань благоустрою Дніпровської міської ради, куди мешканці можуть направляти свої скарги на шумних сусідів. Борис Філатов на своїй фейсбук-сторінці висловлювався надто емоційно, нібито порушникам вибиватимуть двері і битимуть палкою. Тим часом у місті тривають великі ремонти і будівництва, зокрема на вулиці Короленка. Адвокат Станіслав Ліфлянчик вважає рішення комісії незаконним. Каже, воно суперечить українському законодавству, що дозволяє шумні роботи в будні у робочий час. Більше того, така заборона обмежує права приватної власності. Никакого-то нарушения режима карантина нету в данном случае, поскольку человек, наоборот, сидит дома, делает ремонт, никуда не ходит. Что касается заявления мэра по этому поводу, что они будут срезать двери, заходить в квартиры и даже бить граждан, которые делают ремонт, это уже не совсем юридический термин, вообще ни в какие ворота. Это частной собственностью является. Я имею право не пускать на территорию своей квартиры никого, у кого нету соответствующего решения суда. И уголовный кодекс у нас предусматривает возможность защищать свое жилище. Мы имеем право применять даже оружие, вплоть до нанесения телесных повреждений и причинения смерти. И это не будет считаться превышением самообороны. Очень многие сейчас не понимают о том, что решение комиссии по ТБЧС является идеальным инструментом. Это как решение суда. То есть фактически этим решением можно конфисковывать любую собственность, в том числе личную. Мы можем приехать в квартиры, где работают строители, нарушают правила общежития, приехать и конфисковать все. Стройматериалы, рабочие инструменты и прочее. Я понимаю, что мы не поймаем всех, но того, кого мы поймаем, те сильно пожалеют. Серед інших рішень спеціальної міської комісії – закрити для відвідувачів парки, сквери, зелені зони та пляжі. Обмеження будуть діяти з 3 квітня до завершення карантину. Попередньо це 24 квітня. Про заборону на входах нагадують огороджувальні стрічки, інформаційні стенди, оголошення тощо. У відповідному рішенні йдеться про те, що всі ці попередження треба організувати невідкладно. Проте, коли знімальна група 9 каналу приїхала до парку «Глоби», жодних попереджувальних знаків там не було. Натомість було вдосталь людей, які про заборону і не чули. Щодня з 9 ранку до 10 вечора зеленими зонами патрулюватиме поліція і муніципальна варта. Мешканців, які ігноруватимуть рішення, можуть оштрафувати на суму від 17 до 34 тисяч гривень. Ну, якщо треба, то хай зачиняють. Так треба. Звичайно, що з дітьми треба десь гуляти, бо вони вдома не можуть сидіти. Ми намагаємось дистанцію якусь тримати, але це важко вдома сидіти так довго. Уже давним-давно научно доказано, що вірус може на твердих, особливо на металічних поверхностях, зберігатися в течение 7 днів. Соответственно, ти дотронувся рукою, потім твій ребенок дотронувся рукою, твій же ребенок прийшов, заразив бабушку, дедушку, які знаходяться в групі риск. Здесь, в першу чергу, ми сподіваємося на сознательність людей. Понятно, штрафы 17 тисяч гривень, но тем не менее мы не можем по дворам устраивать рейды и ловить мамочек с детьми. То есть люди просто должны понимать. І 1 квітня Кабінет міністрів України так само опублікував карантинні обмеження. Вони діятимуть по всій Україні. Зокрема, в громадських місцях слід бути у масці. Дозволене пересування вулицями не більше, ніж 2 осіб разом, крім випадків службової необхідності та супроводу дітей. Не можна відвідувати і парки із зеленими зонами, крім вигулу собак. Через карантин в Україні може виникнути критична нестача донорської крові та її компонентів. Про це попереджують лікарі Дніпропетровської обласної станції переливання крові. Майже половина постійних донорів зараз на самоізоляції, а хворих більше – близько 300 тисяч українців щодня. Як працює обласний банк крові в умовах карантину і наскільки вистачить його запасів, дізнавався Станіслав Пивонос. Через карантинні заходи, які стримують розповсюдження коронавірусу, донорів поменшало. Лікарі побоюються, запасів вистачить ненадовго, адже донорської крові потребують постійно. Существует множество ургентных ситуаций, когда нужна донорская кровь и ее компоненты. Это и роды, это и дорожно-транспортные происшествия. Ну, это просто люди болеют хроническими заболеваниями, которые обостряются в период весеннего периода и такие больные, как онкологические, онкогематологические, которые требуют беспрерывного лечения, в том числе и компонентами крови.
Зазвичай у середньому кров здають 100-120 донорів на день. Тепер їх у 5 разів менше. Пов'язано це із тим, що люди бояться підхопити коронавірус, вважають лікарі. Максим виявився сміливішим. Він є активним донором уже 5 років. Почав іще студентом. Каже, усвідомив, що здатен зробити щось корисне для суспільства, особливо зараз. Тут, во-первых, все стерильно, при мені відкривають всі шприци, всі ігли, як би я бачу, це... Потом это все-таки медучреждение, как бы мы даже видим сейчас, вот все доктора в халатах, там защищены, в масках, поэтому абсолютно не боюсь. И несмотря на тот же коронавирус, остаются люди, которые нуждаются в донорской крови, их меньше не становится, возможно, даже больше. Лікарі заспокоюють, у медичному закладі діє протиепідеміологічний режим. Маски та обробка рук антисептиками обов'язкові. Прийом донорів обмежили до десятка за раз. Змеряємо температуру донора вже при самій реєстрації донора. І у кого повищена температура, ми одразу відводимо від донорства. Більш тщательно проводимо опрос донорів, особливо тих людей, може бути, які були в течение 14 останніх днів. Это в туристических поездках и в местах, в которых есть вспышки коронавирусной инфекции. Ще одна причина зменшення потоку донорів – транспортні обмеження. Більшість просто фізично не може дістатися центрів збору крові. Щоб якось це владнати, фундація «Варто жити разом» із Donor.ua запустили проєкт «Таксі для донора». Послуга дає можливість донору замовити безкоштовне таксі до банку крові і назад додому. Для цього організатори запустили велику краундфандингову компанію. На меті зібрати 2 мільйони гривень, які вони витратять на таксі для донорів. Проєкт уже діє в Києві, Львові, Одесі, Харкові, Полтаві, Дніпрі і Запоріжжі. Незабаром долучать і решту міст України. Підтримати акцію можна за посиланнями, які ви бачите на ваших екранах. Щось подібне впровадили і самі медики станції у Дніпрі. Ми пропонуємо такі умови тим донорам, які йдуть по визову к нам, тобто для заготовки клеток крові, які наші активні донори. Ми пропонуємо свій транспорт для того, щоб доставити донора до місця здачі крові до нас і обратно до місця жительства. Ситуація поки не критична, запаси є, проте якщо карантинні обмеження посилять, нестача крові стане відчутною. Донорська кров потрібна завжди, тому приглашаємо, ми працюємо в штатному режимі, приглашаємо всіх бажаючих і неравнодушних поповнювати наші запаси компонентів крові, тому що ніхто із нас не застрахований, може бути завтра комусь із нас понадобиться ця донорська кров. Занепокоєні браком донорської крові і в обласній лікарні імені Мечникова. Клініка увійшла до списку госпітальних баз для хворих на коронавірус, але продовжує надавати допомогу пораненим і травмованим. Тут приймають пологи і здійснюють термінові операції. Дуже прошу всіх, хто має таку змогу, обов'язково здавати кров для лікарні Мечникова. Банки крові – це обов'язково записувати. Дефіцит є, тому що зараз ніхто не працює, організовані колективи не можна дуже швидко зібрати. Раніше нам дуже допомагали студенти, вони ходили здавати кров для лікарні Мечникова, для бійців, для травмованих. Але, на жаль, зараз період карантину не всі роз'їхались по домівкам і ми вже трошки маємо дефіцит. Від карантину потерпають і тварини в притулках. Представники різних зоозахисних організацій кажуть, чотирилапими банально майже нікому опікуватися, а їхня кількість не змінюється, а навпаки. Активісти ледь не щодня рятують якусь тваринку. Більшість співробітників притулків уже звільнилися на користь самоізоляції або через обмеження в русі транспорту. Також суттєвою проблемою є брак ліків. Допомогти тваринам можна як грошима, так і їжею. Необхідні також одноразові підгузки. Приносити можна, ми договорились з клініками Зеліс. Есть на левом берегу и на правом. На Слобожанском 54 и на Ивана Мазепы проспект, бывший проспект Петровского, 45. В Велесах готовы принимать для верности передачки, но мы там уже вот там каким-нибудь попутным транспортом будем забирать, когда там что-то соберется.
«Укрзалізниця» медиків і поліцейських безкоштовно возитиме на роботу. На час карантину таке рішення ухвалило керівництво «Укрзалізниці» та погодило із Міністерством інфраструктури. Всі витрати компанія бере на себе. Щоб дістатися на роботу, при собі слід мати службове посвідчення, маску та рукавички. Такі маршрути організували на всіх залізницях, крім Львівської та Південної. Там такі перевезення здійснює автотранспорт. Про маршрути і розклад спецперевезень можна дізнатися за номером гарячої лінії «Укрзалізниці» 0800 50 31 11 та на офіційній сторінці у Facebook. Комунальне підприємство «Міськзеленбуд» має, цитую, видалити на території Дніпра чужду для України рослинність, а саме берези. Кінець цитати. Про це заявив заступник міського голови Дніпра Михайло Лисенко. Неочікувано, правда? Але, по-перше, цього розпорядження ми не знайшли на сайті міської ради. По-друге, Державний департамент США, на який посилаються в документі, не опікується зеленими насадженнями, тим паче України, тим паче Дніпра. Це, простіше кажучи, Міністерство закордонних справ. Документ, який опублікували у соцмережі, не має і номеру. Ну і врешті, у прес-службі міської ради підтвердили, що це такий першоквітневий жарт. Основна частина випуску добігла кінця, але я з вами не прощаюся. Зустрінемось в актуальному інтерв'ю. Я говоритиму із гостею студії про те, як зараз журналісти працюють в умовах карантину, з якими проблемами чи небезпеками стикаються. Репортери, оператори, режисери, інженери, водії і вся команда 9 каналу працює для вас і надалі. Готуємо зараз нові формати, які будуть цікаві та корисні різним людям, які вимушено перебувають вдома. Шукайте наш сайт, Інстаграм, Телеграм і Фейсбук, 9 канал Дніпро. Далі погода від нашого синоптика Еда, який днями став татом. Дякую всім за увагу і пильнуйте себе.